березні своє професійне свято відзначають усі, хто дотичний до спорту. З цієї нагоди у Житомирській міській раді нагородили спортсменів, які мають значні та високі досягнення. А головне, прославляють наше місто в різних куточках світу. Десять спортсменів, які представляють олімпійські види спорту, 45 представників неолімпійських видів спорту, 5 спортсменів з інвалідністю та 48 кращих тренерів Житомира отримали свої кубки. Юного волейболіста зал підтримав неймовірно бурхливими оплесками. Спортсмен вважає, цілком заслужено, адже має свій авторитет у команді. Мене всі поважають в команді, зі мною тренер дружить. Мене записали в другому класі на тренування. Я попробував, в мене спочатку не вийшло, але потім в мене успіхи пішли вперед, і я зрозумів, що це моє, я не буду кидати, і буду далі продовжувати тренуватися, робити успіхи і старатися бути кращим і кращим. А ще Василь зізнається, що у майбутньому мріє стати справжнім воїном і захищатиме країну від ворога. А спортивна підготовка у такій справі надважлива. Такої ж думки і тренер та представник Федерації козацького двобою в нашій області. Адже справжній воїн – це український козак. Козацький двобій об'єднує в собі майже всі направлення контактних видів єдиноборств. Починаючи з лайт-контакту, це легкий контакт для дітей маленьких, і закінчується фул-контактом, хто розуміє. Це правила ММА. Тому діти розвиваються потрохи, чим старше вони стають, тим жорстче правила в них з'являються. Повна зала спортсменів – свідчення того, що діти та їх родини повертаються і не лише додому, а й спортивне життя міста. Команда управління молоді і спорту теж важко переживає всі ці часи. Неможливість провести те, що ми з вами планували і задумували на початку року. Але я впевнена, що ми все відбудуємо, переможемо, виженемо окупантів і зробимо стільки подій в місті Житомирі не просто нереально крутих, разом з вами, що всі нам ще будуть заздрити і приїжджати в Житомир дивитися, як це. Так що я вам дуже дякую, що ви всі тут, що ви в Житомирі, в Україні. Іноді улюблене заняття може перерости у великий спорт зі справжніми нагородами та медалями. Юні подруги розповідають, як потрапили у світ фігурного катання на роликах. Ми взагалі не думали, що я була спортсменка, просто щоб ми ходили на ролики, чимось займалися, не сиділи вдома. І так знайшли тренера, почали нас тренувати, і їздили на різні змагання, ну так і почалося. Я раніше займалася фігурним катанням 4 роки на льоду, але так як льоду в Житомирі не було, прийшлося перейти на ролики, тому що це найближчий вид спорту до ковзанів. Жоден спортсмен не згадує про труднощі, адже секрет успіху лише один. Треба тренуватись, і тоді все в тебе вийде. Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.